Частково у проблемі зростаючої популяції безпритульних тварин винні безвідповідальні власники, що викидають обридлу іграшку на вулицю. Зграї собак сьогодні можна побачити в кожному районі міста. Для зменшення їх чисельності проводиться певна робота. Було у нас 3 отлова бродячих собак по заявленням жителів міста. Відловом собак займається донецька фірма «Тварини в місті», яка відправляє усіх спійманих до обласного притулку. Потім їх обстежують і, якщо тварина здорова, стерилізують і знаходять її господаря. А якщо хвора, присипляють. Комунальники наголошують, якщо городяни стикаються зі зграями бездомних тварин, про це слід повідомляти безпосередньо управління міського господарства. Писати заявлення, указувати адрес, де знаходяться ці животні. Ми будемо приглашати цю службу донецької «Тварини в місті». І вони будуть відловлювати цих животних. Бродячі тварини нерідко становлять загрозу для городян. Охороняючи територію або дитинча, чи навіть у пошуках їжі, вони можуть напасти на людину. Звичайно, краще спробувати уникнути цього, намагатися ігнорувати тварину та не виказувати страху. Якщо собаки все ж напали, і в цьому випадку слід знати, як себе поводити. Если собака одна, вот, это элементарно, нужно просто-напросто имитировать, подняв будто камень, замахнуться, собака ретируется моментально. Если же собак несколько, вот, опять же, нужно не бегать, не махать, просто постоять. У випадку, якщо ви отримали ушкодження, слід якнайшвидше промити рану лужним розчином, накласти стерильну пов'язку та обов'язково звернутися за медичною допомогою. Людмила, ім'я жінки вигадане з етичних причин, особисто дізналася, що означає зіткнутися зі зграєю агресивних тварин. Проходила мимо бібліотеки, не проходила бібліотеки, йшла, і там сиділи, ну, стая собак, а одна з них мене укусила. З тих пор я боюсь любих собак. Зараз жінка проходить профілактичне лікування, аби уникнути зараження на сказ. Адже бездомну тварину перевірити не вдалося. Взагалі ж, у 2011 році до рентгенологічного кабінету за допомогою звернулось чимало жителів міста і району. 122 чоловіка к нам обратилось в этом году по поводу укуса. Звісно, в основному це собачі укуси. Где-то 80% укус собак, 60% укус бродячими собаками. А ось чоловіка, якого ми зустріли в кабінеті лікаря, укусила кішка, яка хоча й не була бродячою, проте виявилася хворою на сказ. Я сам ветеринарний врач. І вирішив пронаблюдати за кошкою після укусу. Але вона померла, і я звернувся в лікарню. Сказ – смертельна хвороба, від якої немає ліків, проте є профілактичні заходи. Всі щеплення фінансуються державою і є цілком безкоштовними. До того ж, тривалість профілактики зменшилась до 3 місяців, протягом яких пацієнт отримує всього 6 щеплень у плече.